Загально національний телемарафон в ефірі Слотканала 1+, Плюс У нас завжди по п'ятницях велика розмова сьогодні. Вона відбудеться з Олександром Харою, дипломатом, експертом центру оборонних стратегій і Тарасом Загороднім, управляючим партнером національної антикризової групи. Вітаю вас. вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну так виходить, що липень знаєте, вийшов дуже сильно гарячим, прям на події на, на явище, навіть на те, як проявляють себе деякі персонажі. На те, що ми дізнаємося, неочікувано про них. І, і це все треба обговорити, звичайно ж, тому що якось так сталося, що при всьому при тому, що ми е, почали пишатися своєю суб'єктністю, але коли ти дивишся на оцю геополітичну таку, е, таку строкату ковдру, то ти, ти відчуваєш, що ти лише маленький такий квадратик або кубік, або трикутничок в, в цьому всьому. В цьому всьому лабіринті подій, переплетінь, і так далі, ну і звичайно ж хочеться поговорити про те, що ще буде за тиждень, і ми будемо говорити про саміт НАТО. Там ну і в контексті звичайно ж виборів ну, Сполучених Штатах тільки саміт України. НАТО, а взагалі що відбувається в сполучених штатах, тому що частина політологів говорять про те, що Байден зніметься цієї ночі. Все, і тепер абсолютно інша буде історія, і Трамп буде чи не буде. Ну я до речі в Британії за миттєвий переворот закилштейном. Він сказав, що протягом п'яти днів Байден зніметься. А сьогодні з'явилася цитата Байдена: я нікуди не піду. <гум> <гум> От ну, і це ж не в йому вирішувати його дружині, як ми з'ясували минулого тижня, <гум> Так. але е, я розумію, що у нас тут є дипломат, та. Який дивиться і знає, і налаштовує нас на дипломатичну хвилю, щоб ми не залазили туди на бік тих питань, які ми не маємо права коментувати, тому що це інша країна, і в них свої вибори. Але Ось. є просто момент, який нас їх лякає. Людина, яка каже: Я прийду, і ну з останніх принаймні, те, що журналісти робили опитувань, поряд має. Мані... А, не не на виду, а навпаки, всі порядку поламаю. НАТО розвалю, зроблю кілька а. поверхів в Україні, нічого не дам. Росія щось пообіцяє. Ну тому це питання вибори Сполучених Штатів, які ми не маємо втручатися. Нас стосується напряму. І, звичайно, нам про це болить і нас це лякає. Треба і чого від цього почитати. всього очікувати? Давай, Давайте говорити. Зробимо. Дивіться, давайте так. Давайте всі заспокоїмо. Не треба робити висновки по майбутній політиці по передвиборчі кампанії. По-перше, передвиборча кампанія спрямована конкретно на американських громадян. Вони не тут обираються, і ми не треба, знаєте, тут пити валідол і завжди це говорити. Тим більше, якщо говорити про ту людину, про яку ми говоримо, про mm. Трампа, він вже багато відкоригував в дійсності свої позиції, пояснив, що він мав на увазі. Наприклад, коли от, стосовно НАТО там, де це, ну, це вигадки теж його противників, що він хоче розвалити НАТО. А у пана Трампа він вже чітко пояснив, хто платить 2% ВВП, того захищаємо. Далі, ми повинні розуміти, це не вигадки пана Трампа, а це зобов'язання, які взяли на себе країни НАТО, здогадайте, що в якому році. Аж в 2006 році. У 2006 році вони зобов'язалися платити 2% ВВП. І е, коли була вимога підписуйте зобов'язання, він же не про я. Я я не виключаю, що він і 3% може зараз попросити, і буде правильно в даному випадку, тому що йде оборона. Тому що позиція сполучених штатів Америки стосовно НАТО, це не тільки НАТО стосувалося, і Південної Кореї і е, Японії, в тому, що е, ну умовно кажучи, зараз не 50-60 роки, років. У вас м'яко кажучи, трохи економіки підросли так, раз так в тисячу у кожного. Давайте ви теж будете робити внесок в безпеку і брати на себе зобов'язання, тому що ми вже просто не витримуємо тримати всю цю систему на собі. Ну, європейці до речі, не всі європейські країни досі її виконують. На країни НАТО от 2% відсотки Досі от вже війна йде на європейському континенті. Ну, вже так, є загроза. Питати, але більшість таки збільшила свої бродні видатки. А зараз суттєво. таки виконують тільки Польща, Я вам скажу, Польща більше ніж 3% ВВП зараз. країни Балтії. Ну, країни Балті, тому що страшно поряд зовсім, а все інше в такому достатньо розслабленому стані. Якщо подивитися, не всі досягнули 2% ВВП. І тому давайте так. Ми повинні розуміти, знаєте, щоб таких страшилок у нас теж не було, на ніч тим більше. Ми повинні розуміти, що, що відомо, невідомо, що зробить пан Трамп. Відомо, що він точно зробить. так? Він зніме обмеження на видобуток нафти та газу Сполучених Штатів Америки, введе в дію цей трубопровід кістон, який зупинив своїм указом пан Байден. Це до речі, про невтручання влади в економіку, коли не mm -hmm. уявляєте собі, у нас би голова держави указом зупинив би запровадження трубопроводу. А там можна, там да коли дуже хочеться да, коли там нам розповідає, тому. А це означає, що видобуток нафти збільшиться. Це означає, що Росія опиниться з усім чи, цими, може, чи правильно розумію. Ви зараз говорите про те, коли всі питають: а як може Трамп натиснути на Путіна? Це ви перераховуєте, власне ті економічні інструменти, які числі, Трамп може включити, в тому числі далі, Путін. От що зробив Путін? Ну головне ну я вважаю він в штангу велику дав. А коли він так намагався зірвати саміт миру, так своїми там пропозиціями, що прямо напередодні саміту миру, я вважаю, що він вдався ще коли він ще не відбувся, коли він викатив абсолютно неприйнятні умови е, стосовно війни в Україні, коли він заявив, там головний я вважаю, пункт. А в тому, що він заявив, що Україна повинна покинути всі чотири області, далі повинна пройти міжнародна конференція, яка... Зафіксує а, анексію, фактично. Пан Путін а, досі а, хоче Ялту від 45-го року, але те, що він говорить, це не Ялта 45-го року, це Мюнхен 38-го року, коли розірвало тоді Чехословаччину. І це, до речі, не зупинило потім війну. І захід ніколи не піде на це. Від слова зовсім тому, що. Вже потім був сорок п'ятий рік, статути ООН, Хельсінські угоди від 75-го року про непорушність кордонів в Європі і так далі. І звідси він фактично під знаєте, син зіпсував гру своїм лобістам на заході, які досі говорили, що з Путіним можна якусь там перемовини вести, якісь компроміси за рахунок України робити. І звичайно, що Китай, який у кого була зовсім іншою позиція. До речі, Путін сьогодні, після зустрічі з Орбаном абсолютно те саме повторив, що Україна повинна покинути покинуту територію і потім давайте фіксувати це міжнародними угодами. Це ніколи не буде. Навіть для Трампа це його бачення, як він хоче закінчити. Він... Ні, ну це його, його бачення. і далі, ви да, ми повинні розуміти знову таки, якщо закінчується стосовно Трампа. У Трампа знаєте, о, він же, коли говорить, що він дасть пропозиції там на які, які а він же не говорить, що буде, якщо Путін відмовиться від пропозиції, які дасть Трамп. А він точно не буде погоджуватись на фіксацію цієї анексії, тому що це просто провал буде повністю це знищення всіх фундаментальних основ, які були закладені там в ООН і закладені взагалі були після 45-го року. І там можуть бути варіанти. Але дивіться, ми знову таки на цьому концентруємо. Ми знову концентруємося. Знаєте, на політиках. Ми не на політиках повинні концентруватися. Ми повинні концентруватися на інтересах. У нас є великий козир. Це технології оборонного значення, які у нас є. Те, що зараз відбувається в Україні, це є основою, якою треба входити в вигоди спонсорів республіканської партії. а, а хто спонсор республіканської Ми, просто, партії Ми давно говорили, і ще Впека... давайте поговоримо? Це а воно стає, от дивіться. Тут питання: чим ми будемо займатися, наприклад, в Європі? В чому у нас буде? Дайте Олександру підключити, Він дуже будемо... цікаво посміхався певний час під час вашої розмови. Тому я вам так питання це перекину. А чи буде цей колективний захід при Трампі? Це питання. Ну я почну з позитиву. Я думаю, що нікого немає ілюзії, що може статися, і тому ми маємо готуватися до найгіршого сценарію. Два історичних моменти щодо е, НАТО. Перше в спочатку заснування НАТО найбільшим найбільшою тривогою в Вашингтоні і в Лондоні було те, що підривна діяльність радянського союзу вони не боялися вторгнення радянського союзу в власне на, на захід, але підривна діяльність може спричинити такий тиск суспільства. Це демократії на уряди. що вони можуть піти на поступки радянському союзу без власне війни? Це перший момент, і ми зараз бачимо, що в деяких країнах це спрацьовує, і в тому числі в Сполучених Штатах у це небажання Третьої світової війни за якоюсь там України, невідомо де і велика кількість американців на мапі нас не знайдуть. Другий теж важливий момент це Німеччина, об'єднання Німеччини, і коли, значить, вже німці були готові західні німці для того, щоб об'єднатися, піти на поступки Горбачову, і він казав, що ми не хочемо бачити східну Німеччину в НАТО. А, і німці були готові на це, але американці сказали, що це не піде, бо не може бути поділеної безпеки. От якщо напад буде на східну Німеччину, то НАТО має втрутитися чи ні? Власне тому, коли ми читали всі разом політику цього тижня, є два кола країни, ті, які сплачують за свою безпеку, і не сплачують. Це поділена безпека. Так це не працює. Плюс хто з 3, 2% ЄП сплачує. Балтійська країна, Польща точно сплачує, а вони перші цілі будуть. Uh -huh. Захоче Трамп Третю світову війну починати за маленьку Істонію, О, я маю сумніви. У нього да, сплачував да, мислення це транзакційне. Тобто ти мені заплатив, я тобі послугу надав, можливо, да, якщо я там буду вважати. тому, скажімо, небезпеки від Трампа є і не лише від нього є. Е, є Марджорі Марджері грін Мед Гієць і інші. Вони нас не люблять. Це по-перше, по-друге, бити Україну в Конгресі було класно, тому що її підтримував Байден і це його був коньок такий. Тобто це демагоги. Далі є більше небезпечні для нас люди. Це Heritage Foundation, проект 2025, які пишуть, що ми маємо переформатувати все. Від державного управління скорочення апарату, щоб президент мав безпосередньо тобто, ручний режим, ми знаємо це там часи від кучми, в принципі і зараз є такі речі. Далі, наступна річ: у нас є Китай. І всі, замість того, щоб оце, хеджинг займатися, так, тобто захищати європейців. Ми маємо сконцентруватися на Китаї, бо це, ну це дійсно це не лише проблема американців, це і наша проблема. Бо захоплення Тайваню це означає домінування в Азії Китаю. А домінування в Азії через час, через певний час це буде гегемонія в світі. Я не хочу вивчати китайську мову, вивчати вислови Сі Цзіньпіня чи Мао Дзидуна. Тому я розумію американців, що вони так кажуть. Є небезпеки Трампа, що він буде робити? Ніхто не знає. Він не знає, бо він не передбачена особа. Він вважає, що це його козир. Але навколо нього переважна більшість тих людей, які йому радять, що Україна не є важливою. І власне, тим він може тиснути на нас, щоб ми де факто. Можливо, не де Юра відмовилися від частини своїх територій, принаймні в якісь осяжні перспективи. Вони кажуть, і от нещодавно була стаття там півтора десятка аналітиків. А найголовніше там були метри, такі як Джон Мешімає, Стів Волц. Це були це класики теорії політичного реалізму. Вони кажуть, що треба відмовитись, і вони роблять послугу Путіну. Бо одна справа: ні, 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 ми ніколи не дозволимо Росії, щоб вона не дозволила Україні стати членом НАТО. А потім погодитися. Та от Росія виходить з Криму, умовно кажучи, угу. і ми а типу, Україна залишається. Тобто, це була би фішка, а зараз вони цю фішку одразу дають. Відповідно що Росіяни, це вже їхнє, тобто, ще перемовини не почалися. Це це вже НАТО поза поза сумнівами. А будемо вимагати там звільнення окупованих незаконно окупованих Україною територій Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Тому велика небезпека є абсолютно. Вона нікуди не дівається. Є небезпека хаосу Сполучених Штатах, є, але є позитивну. Ну, справді позитивна річ це те, що європейці схаменулися і почали готуватися. І ті безпекові угоди, і запевнення, і виділені кошти да недостатньо, too, too little, too late, да, замало запізно. Але все ж таки, це є той та та поміч, яка може нам допомогти певний час Трампа, якщо він буде обраний президентом, пересидіти. Звичайно, тут потрібна буде і політична воля керівництва і українського суспільства, яка буде підтримувати президента, щоб ми не пішли на ці компроміси, які призведуть більшу війну в менш вигідних для нас умовах. Але так, це так, час, час треба про пересидіти. Ми поговоримо тим більше і в Британії там такі стрімкі події. Це нормально. В Британії все нормально. Ми на це дуже все розраховуємо, скільки. і давайте до Америки все ж. Такі дізнаємо, що відбувається в сполучених штатах. У нас на прямому зв'язку Андріан Коротницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради, президент Freedom House. Пане Андреане, вітаємо вас, президент Freedom House, Четвертого дві тисячі четвертого року, щоб не казали, що вітаємо ми... вас, пане вирішили. Андріане. Так скажіть, будь ласка, от дебати, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, вони мали. Всі ознаки сенсації, чи варто очікувати ще додаткових сенсацій протягом найближчих днів мається на увазі зняття пана Байдена з президентської гонки? Бо, які ваші інтерв'ю телеканалу ABC Джорджу Стефанополосу буквально ледь не сьогодні чи завтра? Де, от очікують, що прямо там на інтерв'ю, і готовий буде зняти. Я думаю, що все буде вирішене опісля цих чотириденних канікул. Ми цей час святкуємо свято нашої незалежності, і я все людям нагадую, що 35 років після проголошення американської незалежності Британська імперія намагалась знов повернути страчену свою територію у війні 1812 року. І Це є приблизно 35 років від часів. Незалежності України до цього російського масового вторгнення і цієї всесторонньої великомасштабної війни, але але в основному щодо майбутнього Байдена все це буде залежати від показників опісля цих канікул. Люди бачили ці дебати, бачили перші, ніби намагання Байдена доказати що він не зовсім хилий і не зовсім немічний, і що може справитись з викликами президентства. і то це все. Я думаю, народ перетравляє. І я думаю, що якщо не буде зрушень в опитуваннях в наступному тижні двох тижнях, то це це питання і це напруження буде посилюватись. Минулого тижня очевидно всі політичні аналітичні видання підтримують, фінансують опитування американського населення щодо альтернатив до Байдена і дуже було помітно, що найсильніший контракандидат Трампу, який виграє з відривом 11%, це Мішел Обама. І я думаю, що якщо буде заміна Байдену, то це мусить бути людина, котра готова його замінити, і в котрої динаміка опитувань будуть. Якось значно відрізнятись від Байдена. Це не переконає Байдена, якщо це буде 1-2% кращі результати, кращі виники. Скажімо, з якогось від якогось губернатора, умовно губернатора Каліфорнії, чи Ілною mm. чи Мішикену, котрі всі є можливими замінами, лише один кандидат потенційний, який ніколи не проголошував свою по політичні амбіції, може появитись і це є. Мішел Обама. Каміла Харріс. Каміла Гарес є слабка. В опитуваннях вона більш-менш так Такі самі, таку саму динаміку, що сам сам Байден. Тут немає якогось покращання. Вона вважається як його друга. Вона не була дуже помітна в, в управлінню, не була дуже пози... публічна постать. Останні чотири роки вони її десь там заховали і уживали на дуже обмежену кількість обов'язків, і вона не має такого реноме. Очевидно, вона би. Намагалась е, вимагати, що це є її, її право бути е, наступником е, Байдена, але е, навряд чи це буде переконливо, бо її кажу, вона не, не показує кращої динаміки цей час, чим навіть е, доволі е, цей імідж немічного е, Байдена. Mm -hmm. Пане Адріане, я хочу нагадати вам, що в дебатах українське питання обговорювалося номером три: першим була економіка, другим аборти і третім питання російсько-української війни. І зараз в українському, в нашому інформаційному просторі, дуже багато є розмов про те, що. Якісь мирні плани вони їздять між Москвою і Вашингтоном? Всі обговорюють візит Орбана до Путіна? Путін робить постійно свої заяви щодо того, що він готовий піти на кінець війни, якщо Україна віддасть ті території, за які Росія навіть не воювала і не їй не належать, і, і факто і йде юре. Скажіть, як ви гадаєте, чи існують певні... Такі переговори між зараз кандидатами в президенти Байденом і Трампом і російською стороною, для того, щоб мати вже результат безпосередньо тоді, коли хтось з них один досягне фінішної прямої президентського крісла в овальному кабінеті. Я думаю, що ніхто. Ну, Трамп натякає, що він прийде, і намагатиметься розв'язати питання війни в перших днях свого а Байден не натякає на будь-який процес розмовний. Хоч я думаю, весь світ був би відкритий до цього, якби Росія була відкрита до серйозних розмов на підставі основи, які яких мають бути міжнародне право, котре не визнає анексацію е, чужих е, держав е, способом е, е, воєнного до, способом війни і окупації, е, від 1948 року, коли е, повсталася міжнародна система е, е, ООН і подібне, не було одного випадку, де визнана територією, е, територіально визнана. Е, е, була жертвою власне такої агресії, що дійсно турбує, є це, що президент, коли відбулася анексація Криму в 14-му році, то більшість міжнародного міжнародної спільноти просто махнула руками і не взяла це серйозно. Лиш коли постав постало це набагато, ну це, ця велика, велике вторгнення війна Росії в в 22-му році почали говорити про ці про ці принципи єдиний другий, друге намагання силою анексувати це було намагання іраку коли ірак намагався приєднати Кувейт до своїх територій це відбулося це відбилося з допомогою америки і альянтів і рівно ж була конфіскація гро, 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 ну валютних Фондів, котрі Іраку, котрі були на рахунках західних банків, включаючи американських, тому там є єдиний прецедент, Він був відвоюваний. І я думаю, що це є дуже складне питання, і тому Україна є власне в центрі міжнародного а, а, світового порядку. Якщо будуть такі концесії, я не думаю, що очевидно, президент Байден би погодився на якісь закулісові розмови. А, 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 це є просто. Ротація країн, коли Орбан і Угорщина перебирають головання європейською спільнотою на 6 місяців, вони не мають мандату вести переговори. Він веде ці розмови як глава, як глава держави Угорщини, і тому я би не надавав великого, великого акценту на це. Є одне є одне важливе питання: якщо байна адміністрація готує переорієнтацію на загрозу китаю це робить з китая ще більш впевненим альянсом росії для продовження до продовження війни бо схоче переобтяжити західний світ від своїх амбіцій і від своєї своєї умовної території Дякуємо, пане Андріане. Ну, ще, ще раз вас вітаємо за великим святом. Ми українці, як ніхто не розуміємо, що таке День Незалежності. Наскільки це важливе свято для кожної країни? Ну і тепер ми всі змушені всі вихідні також чекати, все ж таки, що буде відбуватися на ваших виборах, тому що і наша доля від цього залежить дуже сильно. Дякуємо. добре. Як вам така нова кандидатура? Чи спроможна вона перевернути стіл? Мішель Обама, якщо прийде, чи зможе вона перемогти надолужити відставання в 10% і таки перемогти, не допустити Трампа. Ну давайте так. Ми, по перше, глядачі повинні розуміти, що в Сполучених Штатах Америки прямі вибори. Тобто, там ніяк у нас от, певна кількість голосів про скільки зібрав, то більше зібрав, то і стає президентом. А там може, оскільки там ну, Сполучені Штати, ну по суті, це конфедерація країн. Тому що це у нас просто німецькою, у нас німецькою мовою штат називається, а там взагалі стеєць, тобто держава, і там обирають штати. Тобто, які ти виграв штати, ти відповідно, не там, не там через там через колегії виборників і так далі. І так, от, наприклад, сталося, що Трамп переміг Хіларі Клінтон на при тому, що він менше голосів зібрав. Ну, то поясніть, що кожен штат обирає кількість представників, які вже там потім голосують. Да, да. І ну кожен я загазалом загалом, загалом тобто штаб, якщо ти, тобто, ти головне там виграти штат, а різниця в голосах це може бути ну тут не суттєво в даному випадку. Тому там є певні суто республіканські штати, є суто, наприклад, демократичні, Є штати, які коливаються. Там боротьба навколо цих штатів відбувається. Чому? Одна з причин, чому от ми говоримо там 10% інше. Тому я думаю, що розрахунок, в тому числі можливо, Байдена, що може бути так, що по рейтингах ти абсолютних можеш бути так. А, а можеш виграти все рівно виговори, в залежності від того, яку кількість голосів, які кількість в штатах може зібрати, чи змінить тут питання там Мішель Обами. Ну я упевнений, якби було так все легко поміняти, то давно поміняв, тому що розмову про заміну Байдена. Йдуться вже півроку, просто зараз воно на дебатах стало всім очевидно, що він просто вже ну з різних причин, в силу першу чергу віку ну не, не спроможні деякі речі робити, тому що сумніви стосовно нього ще півроку тому були опитувані американців, тоді ще було зрозуміло, що основний сумнів американського народу стосовно Байдена, ну, в тому, що він вже фізично не зможе витягнути наступний строк. Будь ласка, ну президент Зеленський наприкінці минулого тижня зробив заяву, що Україна не може вій... цю війну вести безкінечно. У нас ресурси все-таки не такі, як у Російської Федерації. А давайте ми поговоримо, насій ск... який... над чим зараз Україна має працювати до листопада місяця, на чому зосередитися. Ну, звичайно, є саміт миру, та який вже оголошений, його другий етап. Там оголошувалося, що можливо за стіл сяде хтось з представників Російської Федерації, але це не факт. Так? Але от, з урахуванням реалій на землі. З урахуванням реалій на землі, вони не оптимістичні. Ми не перебуваємо в травні 2022 року. Так? Ми не перебуваємо в напрямку там, Харкова. На початку 2023 року ми теж не перебуваємо. Є складнощі. Що треба зараз зробити першочергово? На що наважитися? Ну я думаю, що перше, що потрібно зробити, це вийти з якоїсь стратегії, бо є брак як стратегії, як в Вашингтоні, наших друзів і партнерів, так і власне в Україні. Тобто, 23-й рік завершився, а ми Півроку чекали американської допомоги. Зараз у нас це вона є, і ми розуміємо, що в якій кількості коли ми можемо отримати. Звичайно, ще є питання по якості цих речей. Я маю на увазі. Ну, наприклад. Коли у нас будуть F-16, і чи вони будуть нам в нагоді для того, щоб збивати російські платформи в російському повітрі, чи вони будуть оперувати виключно в повітряному просторі України? Це різні речі. Відповідно, ми просто в захисті, і ми збиваємо лише ракети, які летять. І у нас, звичайно, шанси 100% ніколи не буде. Чи ми збиваємо платформи, таким чином зменшуємо агресивний потенціал Російської Федерації? Це залежить від того, які ракети нам будуть і ракети, і літаки, бо це обмеження не бити по Росії, воно це є рамка стратегічна, яку на нас нав'язали в 22-му році американці для того, щоб не спричинити двох речей. І я це називаю двополярний розлад в головах, передусім росіян. Вони одночасна і велика ядерна держава і звичайна потуга військова. А з іншого боку, вони такі вразливі, що їм потрібні гарантії безпеки, в тому числі щоб Україна не напала на них. І оцей от двополярний розлад він в головах американців і німців є. Ну, можливо, інших європейців, але в принципі, от питання членства в НАТО і запрошення, воно mm -hmm. тут воно розбивається, ці речі. Тому і е, ті речі, які нам давали і в 22 другому році, коли були як, якщо б ситуація могла б кардинально інша, якщо б вони не м, скажімо так, не були стримані погрозами застосування ядерної зброї, і дали би нам е, ті речі, які почали давати трохи пізніше, І теж саме наступ 23-го року без ключового компоненту повітряного е, звичайно, те, що було на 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 землі, воно. Не мало фактично шансів на, на успіх, враховуючи ситуацію домінування Росії плюс нову роль безпілотних систем. Але тобто, має бути ідея, яким чином ми, ми, ми далі боремося, тобто теорія перемоги. Наступна річ, звичайно, що ми маємо озброюватися, зброїтися, озброюватися. Будуть на нас тиснути, не будуть нам надавати американці зброю. Це подивимося в залежності від адміністрації і там ситуації. Але те, що Росія свої геноцидальні наміри нікуди не діла, це зрозуміло. І звичайно, що всі слова Путіна про можливість дипломатів, все таке інше, воно спрямовано на українське суспільство, бо українське суспільство втомилося. І найголовніше, коли немає цілі, тобто навіщо зараз люди сидять значить, в окопах, якщо у нас немає стратегії перемоги або хоча б там, щоб утримати те, те, що ми утримали. Тобто, це просто стало такою рутиною. Тому звичайно, що і псо російська і оці ці речі вони працюють. Друге, це глобальне ком'юніті. От ми хочемо, а це захід не дає Україні, бо Україна ж не не суб'єктна для Росіян. Він не дає, значить, знайти порозуміння і компроміс. Це і гра на Трампа. До Трамп сказав, що давайте сідайте за стіл перемоги. А Путін що каже? Зеленський підписав указ, не збирається цього робити, бо значить це він винен в тому, що продовжується війна. Тобто, всі ці речі вони складаються. Тому перша стратегія і є в принципі ідея, як це можна зробити, в тому числі там центр оборонних стратегій над цим зараз працює. З точки зору того, як те, що у нас є, ті спроможності, як конвертувати в такий спосіб застосування, які можуть нам принести перевагу на полі бою, за великим рахунком це технологічна перевага, про що писав статтю Залужний в The Economist. і всі наявні технології є або в Україні вже, або у наших партнерів треба нарощувати і нова доктрина застосування. Далі це, звичайно, працювати більш активно з європейцями, бо якщо Америка відпадає, то тоді у європейців посилюється дилема. Вони мають себе посилювати, щоб Росія не напала, бо навіть німці вважають, що 5-6 років і Росія може це зробити. І друге, що вони можуть зараз зробити, щоб Україна втримала і купила, ми ну, їм купуємо час за великим рахунком. Тому прапраця з цими. З європейцями і з точки зору ну з точки зору цих миротворчих ініціатив, мені здається, більш менш нормально. Я помірковано позитивно. Е, можу оцінити саміт, який відбувся. Е, ми залучили ті країни, які не були раніше. Е, ну вони не виказували якусь підтримку. Да, шкода, що Китай і дехто були відсутні. Ось, але це дуже важливо. Плюс голосування за частину української формули миру. Це теж дуже важливо, оскільки те, що ми робимо, відповідає міжнародному праву. Те, що Путін сказав перед день саміту, це є права сили, це є порушення всіх норм, від яких залежить добробут, безпека 99% країн, окрім Північної Кореї, Ірана, Російської Федерації, частково Китаю. хоча частково. Тому звичайно, що ми, ми маємо далі цей трек продовжувати. Я не вирів перемовини. Абсолютно, бо Путін вважає, що через можливий прихід Трампа через те, що відбувається в Франції, слава Богу, в Британії все там все буде гаразд. Підтримку ми отримаємо люди, яких призначили. Міністром оборони і міністром закордонних справ вони в травні тут були. Вони хочуть внести щось нове, щоб підтримати Україну. Я не кажу про гроші і зброю, але з точки зору лідерства. Бо вони розуміють собі загрозицю. От власне ми маємо з цим працювати і готувати наше суспільство, що не потрібно бути купуватися на цю оману. Ми бачили Мінські домовленості, коли Росія робила вигляд, що вона не сторона конфлікту і порушувала. Ми бачимо і пам'ятаємо хасавюрські угоди, коли Чечня виграла війну, але потім Другою бритальною війною Росія mm -hmm. ну фактично підкорила її. Це наш шлях, якщо ми повіримо в те, що мир досяжний. І звичайно, що ми маємо готуватися до тиску з боку Сполучених Штатів. Ну дивіться, давайте чим відрізняється все ж таки 22 другий, рік. При відбулася фундаментальний сув. Які протиснуло в першу чергу Україна. Це дозвіл бити по території Російської Федерації, тому що ні в 2022 році, ні в 2023 році е ніхто навіть про це не думав. Чому це змінилося? Тому що Україна почала виробляти свою зброю, коли почали знищувати НПЗ російський, це почала різко змінило це сама, і так? почала сама не слухати, знаєте, всі ці. Казки вже, які нам говорили, що ви виявляється, знаєте, що НПЗ, яке виробляє, наприклад, авіаційне паливо, це виявляється цивільна інфраструктура. Не послухали, коли Протис... бити зброю стосується американської зброї. А я... ми своєю як били по НПЗ. О, тоді ж то чому в... так, Селі, так почали? Чому почали? Тому що чому далі? Теж кричали на щодо наступного: що не треба бити по станціях попередження ракетного удару. А це ж а це ж ядерна інфраструктура. А це ж да ядерна інфраструктура. Знищили це три за горизонтні станції. Скрили блеф Росії, що немає ніякої немає ніякої ядерної війни. Вони ж навіть не дивіться, коли був притиснут фактично удари по території Російської Федерації. Вони навіть не погрожували ядерною війною. а, а згадайте, як Медведєв кричав: не дай Боже, перша ракета впаде на Крим в 22 другому році. Долеч до речі, ну впала. Я як пам'ятаю, зараз 9 серпня перший удар по Криму був. А потім влетіли ці оці сі бейбі, оці збоушної дрони mm -hmm. в бухту Севастополя. І що, і нічого. І тому ми повинні розуміти, що в принципі Захід побачив, що це відвертий блеф, і це означає, що в цю точку треба бити. Давайте більше атакамсів. Давайте переносимо війну на територію Російської Федерації. Чим він знову відрізняється 22 до 30 Ми зараз прокидаємося кожного ранку. Що ми бачимо? Сьогодні що там е е влупили Парастову на Дону, е порти Азова, е які, до речі, експортують там мазут, новоросійська а В Новоросійськ вже влетіли дрони. і Так далі, це означає, що можливість перенесення війни на територію Російської Федерації України нарощується, нарощується, тому що це більше і більше дрони. Ми все чуємо більше, що з'явилися Нептуни, які говорять злізи, які говорять, що дальність там збільшили. і Так дальність. далі, а це вже інструмент тиску на Російську Федерацію. Дивіться, вони навіть засекретили статистику по виробництву власного палива. А ми не знаємо, що буде восени. Я думаю, що восени ми побачимо результати ударів по в першу чергу енергетичної інфраструктури. Їх уразливість це енергетична інфраструктура, нафтопроводи, компресори на них, тому що вони теж іноземного виробництва, газогони і так далі. Стосовно того, що є, ну я думаю, що тут вимальовується стратегія. Вимальовується не знаю, яку обере держава, і все інше. Це стратегія, як Німеччину вибивали з першої світової війни. Коли вона ще мала змогу навіть Париж обстрілювати, але була доведена до такого стану. Окупована була Франція, частково була окупована, все рівно вони змушені були тікати за кордоном, тому що обставини склалися так, що вони були повинні були йти туди, а це можна зробити тільки створивши економічний хаос в Росії. Для Росії Краснодарський край, Новоросійський, який вже в досяжності наших ракет, третій по значимості кластер економіки Росії. Відкрити карту, подивіться, скільки там НПЗ. Новоросійськ це не єдиний порт, з яким, який не замерзає, з якого з гарною логістикою якого легко нафту експортувати. Ну, подивіться там з Чорногоря виходиш через Боспор, і ти вже в Китаї, в Індію потрапляєш. Тому концентруватися зусилля там, і тут ще виникне питання: що де, як і що буде. І ну я вважаю, що там якісь там західні партнери чи інші будуть говорити, давайте. Ідіть в контрнаступи і все інше. Я вважаю, що е, зброю під це брати, але якщо вони хочуть, якщо хочуть, будуть від нас вимагати, попросити їх показати приклад Всі власними солдатами і так далі. І знову, -таки, і знову таки, У нас є козир. От чому я завжди говорю про ВПК? Дайте можливість експортувати нашим експортерам зброю і, і завозити валюту в країну. І серийне виробництва, і дружити з корпораціями в військовому ну, чому зв'язувати з глобальними звичайно, тому що знову таки про Трампа. Слухайте, якщо ми стаємо частиною частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, Японії, Південної Кореї, у всіх у них дійсності проблеми, тому що от оцей козир, який ми можемо зіграти, тому що тут передові технології, тут правила застосування цих технологій і так далі. Я вас запевняю. Вони прийдуть і скажуть, що робити, як робити, і чому Україні треба допомагати. Тобто, ми повинні. Ну хто такий Трамп? Трамп це бізнесмен. Вигода, не вигода там. Да? Що вигідніше тут беремо тут, співпрацюємо так? Або ми е, беремо тут. А що Путін буде ще розторговувати з Трампом? Буде просити, дайте мені більше. Нафту та газу експортувати за кордон. Хорошо, яка мета зараз у цих цих розмов про переговори Путін сьогодні знову ж таки вкотре повторив про те, що він готова. Поспішає дуже чому? Тому що чому? Він, я вам скажу. Ну, по перше, в дійсності зараз з'явиться f-16 Ну скоро чи зі Ну скоріш за все вони з'являються ну, F-16 Не геймченджер, це військові. Навіть ні, говорить. це одна одна одна, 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 одна с одна з, одна з цих далі. Питання по ударів по енергетиці. Я думаю, що вони вже відчувати починають там. Все ж таки, там да? далі. Я думаю, що якби ми не говорили про Трампа, я думаю, що вони теж очікують від нього багато непередбачуваності, і вони не знають, що в дійсності буде з Трампом. Чому? Тому що давайте нагадаємо, як себе поводив Трамп стосовно росіян, і стосовно Ірану. До речі, він дав наказ вдарити по росіянах в Сирії. Від адміністрації Обами і Байдена ми такого не бачили, так? Вони, вони фактично пропустили хімічну зброю, яку застосовувала Росія в цьому в, в Сирії, дав наказ знищити Селі Майні, це генерала в Ірані, так? А, а зараз ми не Ту бачимо. Я поїхав ручкатися з Кінчамином, підписав з ним угоду, і взагалі не, ні, не звертав увагу, і що ти що, далі робиш. Ні, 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 дивіться, дивіться, що він зробив. І кінчанин припинив погрожувати Сполученим Штатам Америки з точки зору а, Трампа. Він зробив все правильно. Yeah. І кімчівним тепер, оскільки він погрожував е, щось знищити Америку, і все. все, він приїхав з ним, поговорив з точки зору Трампа. Він, знаєте, як е, ти мене просиш тільки без поваги. Він прийшов, висловив повагу, і все, ми бачимо тишу фактично по е, пів, північній Кореї. А от якщо подивитися на Хуситів, Ну, здається, що нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки досі удає, що вона не розуміє, звідки у Хуситів, які не мають промислової бази, і дрони з'явилися, і балістичні ракети. І що ви пропонуєте так так їй сказати? Ви що, що? що їй сказати? Ви пропонуєте про Хуситів? Що? Тому що цей Іран стоїть за ними. Тому ну, ми повинні розуміти, що, що... ні. Я, я до того, що росіяни розуміють, що. В дійсності багато питань може бути стосовно Трампа, що невідомо, куди воно розвернеться і може розвернутися не туди, куди вони думають. Мені здається, я не знаю, куди воно розвернеться. А, ну а давайте згадаємо, наприклад, коли навчання вперше були на кордонах якраз в якраз Криму, по-моєму, у 21-му році, коли збиралося 200 тисяч, тоді адміністрація Трампа надіслала два стратегічні бомбардувальника, які літали над Україною з офіційним формулюванням для стримування Російської Федерації. Чи міг, наприклад, адміністрація... Байдена, хоча б напередодні вторгнення, хоча б літаки транспортні на наших аеродромах поставити, як в Грузії, до речі, 2008 року, могли, а не зробили. Тому ми і, і з, з цієї точки зору. Я думаю, що Путін дуже поспішає, тому це розповідається там перемовини, там гра е, на цю публіку. Але я думаю, що вони теж багато чого не очікують доброго. Від Трамп, ну принаймні, велика, велика частка невизначеності, і в тому числі знову таки я говорю, нафта і газ. Ми повинні розуміти. от, тут -от головне, Трамп ними все обмеження, тому що зараз штучне накладення на американських виробників, штучне обмеження, що змушує адміністрацію Трампа робити м'якими санкціями. Знаєте, про кіньких двох країн? Іраною Росії, тому що вони експортують нафту та газ. При цьому своїх виробників вони їм надають виробляти. Тому тут багато в дійсності невизначеності, і знову таки тільки сила, тільки власне ВПК, щоб ми не залежали знаєте, От там я чув там Мерилі, Пенелі, хтось говорить, а ми не дамо бити французькою зброєю по території. А питання: а чого? Тому що ж немає вже цієї от невизначеності стосовно ядерних ударів. Немає, скільки вже, скільки місяць вже б'ють по території Росії, і перше риторичне українське запитання: і що? А відповіді немає. Тобто ми не бачимо конкретної, а, точні, точніше, ми бачимо, що немає ніякої реакції Росії. Тому Україна повинна нарощувати це питання. А де атакамси? А навіщо вам атакамси взагалі стільки потрібно в США? Ви проти кого будете воювати проти Мексики чи проти Канади? Тим більше вони застарілі. А полякам дали ракети на тисячу кілометрів в новому контракті. Чому у нас немає на тисячу кілометрів? Ми ракет. ж не знаємо, що Ліпен зараз грає. Може, вона грає там? А я от прийду і не буду бити французької зброї по території Російської Федерації. Нехай в нас Олімпійські ігри пройдуть минуть спокійно. Розумієте, ну, ми не нехай що... проходять там. Да, то, ну, так, чином. Чином. Це не так довго. в ви якісь моменти сміялися? Ні, ну перше, давайте про адміністрацію Трампа вона дійсно дала нам першу літальну зброю. Це джавелі... Зняли ні, зняли ембарго, По перше, не накладене було на нас. А ось а, значить так, але я б сказав би, що це не зробив не Трамп, а його команда. Я, ну, нагадаю, я Джеймса Метіса, міністра оборони, Роберта Макмастера, Джонда Болтона, радника з питань національної безпеки. Це зробили вони, розуміючи загрозу з боку Росії. Вони почали розгортати воєнну машину американців з точки зору ключових документів, стратегії національної безпеки і таке інше. Трамп... Але вони зараз вороги Трампа чи є в команді Трампа зараз настільки потужні хлопці? Є е, е, потужні хлопці, які не за нас. Які кажуть, що Китай це головна проблема? Які кажуть, ну, наприклад, є Елбрич Колбі, це людина, яка спочатку казала, що Україною не треба займатися, є Китай. Потім він трохи змінив свою позицію. Каже, ну, в принципі, можна давати, наприклад, танки для Тайваня не потрібні. Давайте скільки завгодно їх дамо. А ось ракетні системи Тайваню потрібні, бо за великим рахунком. Ви ж пам'ятаєте, що значить, Трамп вийшов з угоди про ракети малої і середньої дальності? Чому бо Росія потихенька? Ясенько порушувала, uh -huh. і чому, оскільки ця угода сковувала дії передусім Сполучених Штатів і Російську Федерацію, а тим часом Китай нарощував uh -huh. цей клас ракет для того, щоб вирішити своє тативанське тай питання. Тому і і плюс я це була не одна стаття, і вже навіть в мемуарах, як були розлючені Кацапи, коли, значить, після зустрічі з Трампом вони про щось домовлялися, а потім нічого не відбувалося. Чому це не відбувалося? У Трампа не було розуміння, як працює державний апарат, що якщо він щось сказав, що воно якось має бути е, пройти певну процедуру, певні документи мають бути підписані. Цього разу буде абсолютно інакше, бо я згадував вже проект 2025. Ці люди готують списки лояльних президенту людей, не державі, не конституції. А любо людей це перше. По друге, вже стоси документів перших виконавчих указів, які він буде підписувати. І там буде стосуватися звичайно здебільшого внутрішньої політики. Це зачистка судової системи. Ну тобто, в принципі, що Орбан робив в себе, бо консерватори в трампіянці, точніше, в, таке, в, в штат, штатах. Керета спонденче <підем> <що підем> не бачив <підем> цю книгу, ось тобто, в принципі, вона більш тобто, серйозна Сула зачистка. А, тобто, там може бути капітальна, абсолютно люстрація по Трамповські буде і ручне керування. Бо раніше ви ж пам'ятаєте перший виконавчий указ президента Трампа заборона на в'їзд на територію Сполучених Штатів громадян кількох ісламських країн. Але судова система фактично все це впродовж кількох місяців ну скасувала, бо вони були безграмотні написання юридичної точки зору. Цього разу буде інакше, бо вже підключилися. І у них, от власне, є ідея революції. Революції державного управління, тобто зменшення державного апарату і вплив президента має посилитися. І по-друге, революції розгортання по стримуванню Китаю. І чому всі ці, хто дивиться на Китай, кажуть, що треба якось там з Україною завершити. Бо ця війна і конфронтація вона підштовхує більше і більше Росії в бік Китаю. І звичайно, що колапс Росії це жахіття, як для демократів, так і для республіканців, і в тому числі тому, що частина території багато на ресурси може потрапити до. До Китаю. А на що сподівається Путін? Путін сподівається на, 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 на вибори Трампа, оскільки хаос в його е, інтересах це по-перше. По-друге, перше, ми не знаємо, е, це все чутки, теорія змов, можливо, Трамп є манджурським кандидатом, е, завербованим ще там КДБ і таке інше, бо на нього щось таке є. По-друге, ми чудово розуміємо, що в КДБ дуже добре працювали в, з, полі... з психологічним профайлом і знають слабкі сторони. Третій момент. Ми вже бачили, як з цим не дай си Цзіньпіням, і з ким Іном Трампу подобаються такі хулігани, от сильні потужні. Пам'ятаєте, як він побувавши в Парижі на параді, сказав нам треба теж, щоб військові ходили там на день незалежності, щось таке. Тобто, у нього є оці от ознаки, і він сказав, що я один день буду значить, диктатором. таке інше. Тобто є всі ці ознаки. Це психотип. Далі те, що називається рефлективний контроль. Тобто є картини світу у нас в головах, дайю там, скажімо, політич політичних класів, і росіяни це дуже добре використовують. Бо Трамп же ж вірить, що НАТО є причиною. Якщо Україна не буде в НАТО, то тоді все, все одразу розв'яжеться з, з Російською Федерацією. Я вас у Нас лишилося 4 хвилини. Хочеться на слові НАТО. Я вас перебив. У нас саміт НАТО реалістичні очікування. Прогнози по 2 хвилини. Ну, мені здається, ми вже творез заоцінюємо, що те, що ми хотіли, не отримали це повторення помилок заходу 2008 року, але нам будуть запевнення, що ми будемо колись це. Перше, по-друге, найголовніше це буде посилення тієї допомоги, щоб нас довести до, до тих, скажімо, стандартів. Але потайки я думаю, що і ця адміністрація не виключає можливості використання фішки НАТО в якості розміною для того, щоб завершити цю війну. Вони про це не кажуть. Але я думаю, що у них ця опція на столі інакше по вони, як мені здається, діяли на про це інакше. Ну, дивіться, в дійсності най, найкращий сценарії це запрошення до НАТО, але звичайно, скоріш за все, воно не буде. Але виторговувати за відсутність претензій стосовно того, що вони дали нам е, запрошення, більше зброї, нехай більше зброї дають. І стосовно знову таки Трампа, все інше, чим сильніше ми будемо, чим більше буде ракет, чим більше ми будемо бити по території Російської Федерації, тим більше нас будуть підтримувати. Так побудований світ, і тим більше, коли там говорять про Трампа. Питання в тому, що він в цьому світі ж себе ж першим бачить. Mm -hmm. а, так йому подобається хуліган, але головним хуліганом повинен бути він. І ми повинні це теж враховувати. Тому чим сильніше ми будемо, чим а, потужніше ми будемо знищувати в першу чергу. Сконцентруємося. От Краснодарський край на вересні партина ну американські нафтопроводи начіпаємо чіпаємо. Поки що, ну допомога є. Значить, ми гарантуємо, що е, нічого з ними не трапиться. Так. Uh, і ставати знову-таки частиною велетенської технологічної машини ВПК Світу. Коли ми станемо частиною, і ми повинні спрямовуватись туди, ніхто не буде задавати питання: допомагати чи не допомагати, тому що вигідно. А вигода тут головне для політики будь-якої країни, особливо Сполучених Штатів, а особливо Трампу, який бізнесмен. Суцільна непередбачуваність. Добрий yes. бізнесмен, але він не побудував в Москві Трамп Тауер, незважаючи на те, що його запросили радянські ще тоді влада, і він був який які там 88-й рік, чи щось таке. Він дуже класний бізнесмен. Але в Москві Тауера досі немає. Головне, щоб ми свої ракети побудували. Знаєте, нам байдуже, що він там в москві цей... там побудував це інше ми з іншими. Ми, ми повинні -якими сценаріями зі треба будувати республіканців свої. Взагалі треба. Тобто, ми повинні знов таки дати можливість тут свої РНД-компанії відкривати, засекретити підприємство ВПК, забезпечити страхування військових ризиків. І тоді питання в тому, хто буде президент Сполучених Штатів Америки. Стояти перед Україною не буде, тому що ми будемо частиною технологічного укладу дуже потужних і серйозних корпорацій. В першу чергу трампівських спонсорів. Так. Так у республіканців це хто головні спонсори? Це реальний сектор економіки, нафта, газ, вугілля, енергетика О, і ВПК. Ну, прекрасно. Тоді чекаємо наступного четверга. Дивимося на саміт НАТО. От, Потім дивимося. Чекайте, е... Давайте чотири дні відрахуємо, як пан Кратницький, подивимось, хто все ж таки піде на вибори. Значить, дивіться, піде хтось на вибори. Значить хтось зніметься, з'явиться наступний демократ. Розумієте, нам своє робити в цьому смислі. Тут у нас така стратегія: лупати стіну і більше нічого не лишається. Єдине, хочеться, знаєте, щоб. Щоб допомога давалася вчасно, як ви сказали, то литлейт зараз запізна, щоб вона за не давалася за малою, та й не була за, за От. І тоді ми доводили неодноразово, що ми можемо все робити так, як треба. Не... Спасибі вам величезно за цей візит до нас. Спасибі за цю розмову. Будемо дивитися і на саміт, звичайно, від якого залежить в тому числі і наші оборонні спроможності. Будемо дивитися також на Олімпіаду. От вперше Олімпіада проходить в таких воєнних реаліях, і вперше війна десь впливає на Францію. Ну і дивимося за виборами скрізь, які відбуваються і в Європі. Ну, В Британії залишилося, що називається, кабінет сформувати, тому що він почав вже формуватися. От. Одним словом, таке дуже спекотне літо 2024 року. А собі вам, величезне, бережіть себе, стежте за тривогами і щойно убезпечуйтеся. Тиждень буде да, дуже цікавий. До побачення. До побачення.